Тимченко прочитає. 2 хвилини, ну все, майже 4, тільки вдвічі менше, в вашій області. Мантра. Місто прогинається під снігом, мов суха гілка. Тріщить і скрипить, мов сурма, мов дерев'яне колесо, яким котиться зима, не знаходячи свого початку. Ось вулиці холодні пальці, зривають з дерев вогні вогкі плоди, і дороги довгі руки виштовхують колесо з ночі. Ось тонша крига, мов шкіра змії перед линькою, і глибша плеса, мов тиша перед откровенням. Ось сніг у моїй долоні, мов хліб кришиться на землю, ось течія у річці, швидка і густа, мов кров. Ось і тіло моє, в ньому більше не буде страху і болю, усе забере вода. Коли врешті зима докотиться до свого возу, усе зупиниться, як перед її початком, і тільки качки збиратимуть із землі черствий хліб, і тільки місто все нижче прогинатиметься під снігом, і тільки я не впізнаватиму себе у жодному з цих білих сонць.